Вітаю всіх слухачів Радіо НВ. Це програма Звуки Про. Я Олександр Положинський, ведучий цієї програми. І сьогодні у нас незвичайна програма, тому що гостя в нашій програмі немає. Гостем в нашій програмі є її ведучий, тобто я Олександр Положинський. Справа в тому, що крім того, що я є ведучим цієї прекрасної радіопрограми, я є ще учасником багатьох інших проєктів, і серед них є ще і проєкт, який називається Написання та виконання пісень. І... Звичайно, що мені за весь час існування моєї програми хотілося зробити програму із самим собою, розповісти про свою творчість трошечки і про свої пісні деякі з них вам поставити в ефірі. Але так сталося, що 5 лютого цього року я оголосив про свій вихід із посад двох своїх проектів: це група Тартак, в якій я був засновником та вокалістом впродовж більш як 23 років. І проєкт був є, якому в квітні цього року мало виповнитися шість. В обох проектах я був засновником, в обох проєктах я був автором пісень або переважно більшості пісень, і так само я ці пісні виконував разом з музикантами у студії та на сцені. Ну і так сталося, що в якийсь момент я відчув, що, що хочу піти з цієї посади. З посади вокаліста Тартака, і з посади вокаліста Був'є і припинити виступати з цими колективами. Звісно, багатьох людей цікавить, чому, чому я це зробив. І е, можна довго розповідати про ці причини, і не, не одразу я був готовий про це говорити. Ну, тим не менш, здається, що вже я можу щось спробувати вам пояснити. Ну, мабуть, що варто все-таки більше уваги приділити Тартаку, тому що це, це, це мій головний проєкт, і це. Той колектив, якому я віддав більше як 23 роки свого життя, мабуть, варто почати з того, що Тартак почався в моєму житті дуже несподівано. Це було в 96-му році. На той момент я закінчив Луцький державний технічний університет за спеціальністю економіка підприємства. І так сталося, що в той день, коли я отримав. Диплом інженера-економіста, я наступ... Ну, це, це був момент прощання з навчанням. А наступного дня я в Луцьку проводив концерт, де я був організатором цього концерту, де я був ведучим цього концерту. І де я виступав з двома колективами. В одному колективі я виступав як автор і виконавець власних пісень, в іншому колективі я виступав просто як. Один із елементів шоу, як, як шоумен, коротше кажучи, я там танцював, дорівню на сцені. І таким чином, вийшло, що, отримавши одну спеціальність, я одразу почав майже професійно працювати за іншим сценічним фахом. І якийсь час я займався в Луцьку то одним, то іншим. Я організовував і проводив якісь там концерти, я. Був діджеєм в кількох місцевих нічних клубах. Ну, власне, два перших нічних клуби, які відкрилися в Луцьку на той момент. І в обох я був першим діджеєм. От. Я грав КВН, був капітаном команди і доволі успішно, як ну, на, на рівень Луцька. Ну в, в Луцьку ми були неодноразовими чемпіонами міста і області. І інколи непогано виступали на всеукраїнському рівні. От мав кілька програм на Радіо Луцьк, це місцева радіостанція в Луцьку. Ну, коротше кажучи, я займався тим, що мало пов'язано із тією спеціальністю, яку я отримував в Луцькому державному технічному університеті. Хоча він тоді університетом ще не був, Ну, тим не менше. І в якийсь момент я зрозумів, що я хочу створити свій колектив. Я почав шукати однодумців, але в Луцьку так, так сталося, що важко було знайти музикантів, які. Розуміють мене і мою музику, ну, вірніше ту музику, яку я хотів би грати. І я, в мене було дуже багато там упереджень і умов. Я хотів, щоб музиканти грали тільки зі мною більше ні, ні з ким. А У нас так часто було, що один музикант грає в кількох проєктах. Плюс мені завжди хотілося, щоб ці музиканти, ну, скажімо так, ну, не те, щоб слухались мене, ну але принаймні розуміли мене і в тому, що я хочу робити, і як і з цим було складно. І ті, ті музиканти, які... Були моїми потенційними однодумцями, не дуже хотіли зі мною грати, тому що в них були свої проекти. І врешті-решт, я надумав, що це має бути проект, в якому хтось на замовлення пише тобі електронну музику. Я тоді зовсім не розбирався, як це робиться, і думав, що це, що це робити просто. І е, так само я думав, що. Можна виконувати ці пісні самотужки, коли тобі записали музику, ти виходиш, ставиш мінус і просто наживо виконуєш вокальні партії. Коротше, я придумав таку концепцію, вигадав, а точніше, знайшов словнику назву, почав писати якісь пісні. І десь, от в, в такий от момент, в жовтні, здається, чи на початку листопада 96-го року, я побачив, що. В Луцьку буде проходити відбірковий тур фестивалю Червона Рута 97. На той момент для мене це був культовий фестиваль. Я був його фанатом, я переглядав всі концерти цих фестивалів, які міг побачити. Я слухав тих артистів, які виступали і перемагали на фестивалі Червона Рута починаючи з 1989 року. Коротше кажучи, я був великим фанатом цього фестивалю, і тут я побачив, що буде проводитися відбірковий конкурс. І в мене з'явився шанс стати учасником цього фестивалю. Єдине, що мені потрібно було, це подати заявку на участь від колективу, якого ще немає. Ну, є назва, є якісь пісні, є концепція. Я подумав, що до, до часу проведення цього відбіркового я встигну все зробити. І Як е, одразу пішов подавати заявку, з'ясувалося, що подаючи заявку, потрібно і вписати склад команди і написати назви пісень. Тому мені там, сидячи в, в цьому кабінеті, довелося одразу вигадувати, кого я можу запросити в свій колектив, і також вибирати з тих пісень, які в мене були написані, але ще не оформлені музично. Ті, які я би мав виконувати. От, я це зробив. Я вписав свого товариша Василька Зінкевича. Він був на 10 років за мене молодший, але я був певний, що він такий самий відірваний. Від повсякдення, як і я, і готовий до того, щоб імпровізувати на сцені, готовий до авантюрних проєктів, виступати на сцені, заводити публіку, стрибати з, зі сцени в натовп і так далі. Дуже багато е, речей ми готові були робити. і Я впевнений був, що Василько мене би підтримав в цій моїй авантюрі. Виступити на фестивалі Червона рута. Лев вирішив, що нас двох буде замало, і потрібно вписати когось третього. І я вписав ще хлопця, про якого я все, що я знав, що він добре танцює брейкданс, хоча я ніколи не бачив, просто так казав, що він класно танцює брейкданс. І ще один раз я чув, як він десь там е читає хіп-хоп і ну, фрістайлить, як це називається. Тобто без підготовки щось вигадує на ходу, і це все читає таким речитативом. Я один раз чув, як він прикалується, і подумав, що, мабуть, такого хлопця теж варто запросити. Ну і так сталося, що Василька, я знайшов і запросив, а того хлопця хоч і вписав, але так більше я в житті ніколи не зустрів, і він досі ще не знає, що він був вписаний як учасник першого складу Тартака. Тим не менш, ми подалися на Червону руту з різними там пригодами, з різними пригодами ми. Е Перемогли спочатку у відбірковому місцевому, а потім ще й отримали першу премію на фінальному фестивалі в Харкові, який проходив в кінці квітня, на початку травня 20... Ой, 97 року. От, і ну, знову ж таки, так склалося, що я там на цьому фестивалі став і ведучим. І я був там сценаристом, і я ще написав 10 текстів пісень для інших конкурсантів. І також в результаті цього всього я отримав спеціальну і єдину відзнаку фестивалю Червона рута за весь час існування людина сцени. Цю, цю відзнаку заснували спеціально для мене, і я єдиний, хто її отримав. От ну і з того часу сцена мене вже не відпускала впродовж 23 і ще трошки там невеликим хвостиком років. Я був на сцені як учасник Тартака, як ведучий багатьох різних концертів, фестивалів, брав участь в різних багатьох інших проєктах, і в квітні 2014 року паралельно з Тартаком я заснував ще один проєкт, який називався Був'є. Він вже базувався в моєму рідному місті Луцьку, тому що Тартак на той момент вже був давно і міцно вкорінений в Києві. От, хоча там. За час зміни складів команди люди були з різних міст України, ну тим не менш, всі базувалися в Києві. Ну таким чином Тартак вважався вже базованим в Києві, а в Луцьку базувався Був'є. Ну і я, відповідно, впродовж майже шести років розривався між двома проектами, між двома містами Луцьк та Київ. Так тривало до лютого цього року, коли я зрозумів, що мені важко розриватися, коли я зрозумів, що. Коли я зрозумів, що мені вже не хочеться виступати ні стартаком, ні Був'є, і що я не можу віддати перевагу жодному з двох своїх колективів, тому що обидва є рідними, обидва є дорогими. Але за роки існування обох колективів накопичилося дуже багато всього в мені, що спонукало мене до прийняття і оголошення такого рішення. Звісно, що люди не дуже добре це сприйняли. Ну, можливо, є якісь там злов. Як це з -з -зло, злодумці, та, там, чи як, як правильно сказати, зловмисники не зовсім. Недоброзичливці є певні, які, мабуть, щиро пораділи, що «Гу, нарешті нарешті, нарешті, ць цьому прийшов кінець. Багато хто вважав, що я безсмертний буду <Informative> на сцені. І існуватиму там вічно. Ну, тим не менше, е якась частина все таки людей щиро сумувала з, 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 з приводу мого рішення і ще досі не готові його сприймати. Ну, тим не менш є, як є рішення прийняте, рішення озвучене. І, можливо, я ще сьогодні спробую прояснити ті причини. Ті причини, які мене до цього всього спонукали. Що хочеться сказати перед тим, як ми послухаємо першу пісню, я вибрав сьогодні для програми пісні пізнішого періоду існування Тартака. Тому що вони мені ближчі, тому що вони мені цікавіші, тому що вони мені зрозуміліші. Хоча я не менш люблю і давніші пісні Тартака. Ну просто, коли мене питали, які пісні Тартака я люблю найбільше, я завжди, я завжди казав, та пісня, яка є найновішою. Тому зрозуміло, що чим новіша пісня, тим, тим вона мені цікавіша на даний момент. Ну і знову ж таки, я вибирав пісні ну, з, з точки зору. Там певних міркувань. Ну, перше, щоб повністю було моє авторство, тому що є дуже багато дуетів, тому що є е, дуже багато фрагментів інших пісень. Ну в цьому тут теж трошки є натяки на інші пісні. Ці пісні які ми зараз будемо слухати. Тим не менш, це одна із двох останніх пісня з двох останніх альбомів Тартака. Антартактида частина перша, частина друга. Називалися два наші останні альбоми за моєї участі. І ми слухаємо пісню, яка називається Стара Школа. Це програма «Звуки про» на радіо НВ. Я Олександр Положинський. Сьогодні і ведучий, і так сталося гість програми, тому що сьогодні я розповідаю про себе, про свої пісні, про свої проекти. Тартак і «Був'є», можливо, розповім і про дещо інше, тому що це не все, чим я займаюся в житті. Тим не менш, актуальним є ще питання, чому я вирішив припинити свою професійну діяльність в двох згаданих колективах. Ми послухали пісню Тортака, яка називається Стара школа. Ця пісня ну, за змістом і за формою вона відповідає і моєму стану і моєму ставленню до творчості обох проєктів, які довелося мені залишити нещодавно. От. Хочеться трошечки ще поговорити, значить, про причини. Давайте, давайте почнемо з того, що, звісно, Тартак багато хто вважає дуже успішним і доволі популярним проєктом. І в якісь періоди свого існування Тартак дійсно таким був. Він, він дійсно був в якісь моменти дуже популярним, і в якісь моменти він дійсно був дуже успішним. Але так склалося, що я, на жаль, про. Рівень цього успіху дізнався вже заднім числом. Тобто, коли, коли я перебував от в цій хвилі успіху, та чи на хвилі успіху, я його не дуже відчував. Для мене ну, це було просто: я робив свою справу, я виступав на сцені. Так у нас було багато концертів. Так мене впізнавали на вулицях, і мені важко було їздити в метро, тому що там мені просто не давали проходу. Але якогось там особливого рівня величезного зашквального рівня популярності я якось ну, не відчував на собі, так склалося. Знову ж таки, я працював на той час на телебаченні, і це, можливо, було певним чином взаємопов'язано. Але про якісь речі я почав дізнаватися вже тоді, коли, коли вони давно минули. Ну, наприклад, я, я зовсім нещодавно почав дізнаватися від багатьох людей, що там а по, по Тартаку фанатіла ці, ціла наша школа, або там. Щоб там для багатьох людей ви, ви справді були там, культовими, показовими, там, зірцевими. І, і, але я цього всього не відчував. У нас ніколи не, не велося там, спеціально, спеціальної роботи для вивчення там, аудиторії, якихось там маркетингових досліджень. Ми, ні, ми ніколи не ставилися до е, існування тартака як до бізнесу, і тому від, відповідно, багато що те, що варто було би робити, для того, щоби. Знати про реальний стан справ і розуміти, що як відбувається і куди рухатись далі, ми цього всього не робили і просто займалися творчістю і робили те, що як виходить. От. Але ну, такі легкі періоди вони були доволі. Недовго тривали ми, і дуже багато різних проблем у нас виникало. І це були проблеми і штучного характеру, і, і зовнішнього, і внутрішнього характеру. Якісь проблеми виникали природнім шляхом. Щось десь ми робили якісь можливо помилки, чи вибирали якісь неправильні стратегії розвитку. Десь, можливо, ми лінувалися, десь можливо ми сварилися між собою або не з тими людьми, з якими варто було сваритися. Десь проявляли якусь, можливо, занадто принциповість. В одних випадках, в інших випадках демонстрували якусь несимпатичну для певних там впливових людей ідеологію і так далі. Ну, коротше кажучи, за час існування тартака було чимало проблем. І в нас бували там доволі затяжні періоди без концертів. А коли артист тривалий час без концертів, це дуже. Погано впливає на його моральний стан, на його натхнення, на його бажання жити і працювати далі, в тому ж ключі. От знову ж таки, все частіше і частіше почали виникати ситуації співпраці з іншими людьми, невдалої співпраці, називаємо так, з іншими людьми. Не хочеться, звісно, перекладати всю відповідальність на них. Ми теж винні, що ми, можливо, співпрацюючи з різними людьми. Завжди намагалися ставитися до них як до друзів, а не як до бізнес-партнерів. не підписували відповідних угод, не ставили жорстких рамок, завжди входили в становище. Інколи впливали якісь там фактори. ну, Наприклад, економічна криза 2008 року вона дуже сильно вдарила по різних сферах функціонування. Української економіки, в тому числі, і української музики, в тому числі, і так, так вийшло, що це співпало із деякими іншими е, особистими факторами, і це відобразилося на тому, там, що ми там, запланований альбом випустили, там, здається, на два майже роки пізніше, ніж планували. Затримувались виходи кліпів, виходили невчасно, затримувалися. Не тільки дати е, виходу кліпів, але і збільшувалися незаплановано бюджети цих кліпів. Знову ж таки, дуже часто виникали ситуації, коли е, люди тобі в очі говорять одне, а поза очі роблять зовсім інше. І, і, і ти довіряючи цим людям завжди е, перебував у Якомусь такому ілюзорному стані, не зовсім правильно розуміючи ситуацію, і це теж створювало дуже багато проблем, особливо тоді, коли ти дізнавався про реальний стан справ. Коротше кажучи, все це накладало, звісно, свій відбиток, відбиток на моєму ставленні до роботи, на моєму стані моральному і фізичному. І дуже часто також це все підсилювалося якимись там внутрішніми проблемами. Ну, у нас то, то змінювався склад, хтось ішов, хтось приходив. То бувало так, що ми з, з учасниками колективу не завжди знаходили спільну мову з того чи іншого питання, і це вносило якісь там свої проблеми. Знову ж таки, виникали якісь ситуації, коли там, ну я, наприклад, як автор пісень хотів писати нові альбоми, видавати нові пісні. А мої колеги-музиканти казали, слухай, у нас вже і так майже сотня пісень, навіщо нам ще нові? Ну, давай, давай, не поспішати. і... На, на такому не, не дуже активному ставленні своїх колег до, до творення нових пісень. Я створюю ще один проект, який називається Був'є, де я маю можливість реалізовувати е, свої творчі якісь там пориви з іншими музикантами, і тоді це викликає там, знову ж таки з, спочатку заздрощі одних до інших, потім якісь там образи, можливо, а часто навіть ці образи приховані, неявні. Знову ж таки, е, Мені доводилося розриватися і організаційно між двома проектами. Інколи виникали накладки, інколи тобі треба один день бути в Луцьку, інший день бути в Києві, потім знову вертатися в Луцьк. Або ти їдеш на концерт з одним колективом, потім пересідаєш з бусу в бус і їдеш одразу на концерт з іншим колективом. І, звісно, ну, такий ритм теж додає певного виснаження. І коли, коли, коли от це все тягнеться, тягнеться руками, і коли ти маєш купу якихось там нереалізованих планів, які тобі в силу там певних причин не вдалося реалізувати вчасно, чи реалізувати так, як ти планував, коли в тебе є там, певна кількість амбіцій, ну, в першу чергу творчих, звісно, і ти ці амбіції не завжди можеш реалізувати, коли в тебе час від часу виникає це виникає оце відчуття, що ти. В своєму професійному зростанні, от вперся там головою в стелю, і ти вже просто не можеш рости далі. Коли там, організовуючи там, черговий тур, ти бачиш, що все менше-менше майданчиків в Україні лишається, де ти можеш виступати. Тому що е, ті майданчики, з якими ти раніше співпрацював, припиняють своє існування, або змінюють концепцію, або відмовляються від. Роботи там, з живими концертами переходять в режим якихось дискотек і так далі. Це, це ще одна е, сфера проблем, та, які інколи не вдається вирішити. Тут уже з'являється, ну, я вже не кажу про, про фактори там, війни, про фактори е, е, економічного характеру. З'являється нова хвиля дуже потужна. Молодих музикантів, амбітних музикантів, дуже талановитих музикантів, і ти бачиш, що інтерес публіки вже переключається на них, а ти не, не встиг ще собі заставбити ось таке, знаєте. Місце на Олімпі, з якого тебе вже нічого не, не, не здатне зіштовхнути, і ти розумієш, що, що десь в чомусь ти вже цим молодим музикантам програєш, а в чомусь ти комусь із них заважаєш, і це теж накладає свій відбиток. Коротше кажучи, дуже-дуже-дуже багато всього в тобі за, за ці всі роки накопичується. От. І, і тут, звичайно, звичайно, варто великим. Вдячним словом згадати всіх прихильників Тартака і бувє, які в нас були впродовж всіх цих років, тому що ці люди власне і давали можливість існувати, творити далі, розвиватися. 23 роки ну не кожний, не кожний колектив в Україні здатен так довго проіснувати, проіснувати тим більше активно. Ми все ж таки із Тартаком випустили 10 альбомів за 23 роки, плюс два альбоми з Був'є, ну, 12 альбомів за весь цей час. Не також і мало як для українського музичного ринку. От. Плюс створено багато інших окремих проєктів, і, і це теж додаткові зусилля, і, і ще теж там, певні рядки в списку досягнень твоїх творчих, особистих і ваших колективних. Так що, з одного боку, ти ніби багато всього за ці всі роки отримав, багато всього дав, але, але разом, разом із тим ти багато всього на, накопичив собі. І це такий певний тягар, знаєте. Якщо подивитися, якщо подивитися історію світової музики, то ми, ми бачимо, як часто цей внутрішній тягар не можуть пережити навіть значно більш відомі і, і успішні музиканти, ніж, наприклад, я. Можемо згадувати тих, які йдуть з життя за власним бажанням, тих, які пішли з життя чи зі сцени в силу різних обставин, в тому числі і не надто приємних. От, і ну, мені, мені здається, що е, якщо ти в якийсь момент відчуваєш, що ти більше не можеш, то краще чесно про це сказати. І от я от відчув, що м -м, я більше не можу, я більше не можу е, виходити на сцену з тією легкістю і з тим задоволенням, з яким я виходив на сцену 23 роки. І, е, звичайно, коли, коли ти маєш таке відчуття, то вже не йдеться ні про прощальний альбом, ні прощальний тур. І... Саме тому цього всього у мене ні з стартаком, ні з Бов'є не сталося. Ну, тим не менш, я вже багато наговорив в такі монології вести доволі непросто. Ну, тим не менш я намагаюся, сподіваюся, вам цікаво слухати Послухайте послухати ще пісню проекту був. Є, називається Голова. Це наш перший великий і відомий сингл. Ну, для, для нашої аудиторії. Давайте послухаємо. Триває програма Звуки про на Радіо НВ. Я Олександр Положинський, ведучий цієї програми. Сьогодні я ще гість цієї програми, тому що це програма про українську музику та про людей, які її творять. А я вважаю, що я трошки натворив української музики. І, ну, не знаю, можливо, важко сказати, що створив якийсь там вагомий доробок чи невагомий доробок. Ну, але своє, своє місце, якесь там в українській сучасній музиці я маю, і хотілося вам трошки поділитися з тим, що, що сталося зі мною, чому я вирішив з цього місця на якийсь час принаймні піти. Значить, ну, я думаю, що досить уже там колупатися мені в історії, тим більше, що. Я не все вже і пам'ятаю, а щось я вам вже і розповів. Хочеться поговорити про те, що, що відбувається зараз. Багатьох людей цікавить, чим я буду займатися. Ну навіть на моїй пам'яті вже не один раз бувало таке, що хтось оголошує про завершення своєї кар'єри, а потім знову її відновлює, або в іншому амплуа, або з тим самим проектом, з яким він нещодавно чи, чи давно завершив цю кар'єру. І так далі. Ну, якщо вам цікаво, куди і чому я пішов, то я не пішов нікуди. Я я пішов звідкілясь. Я вирішив, що я більше не можу, не можу виступати, ні з стартаком ні з Є, що я більше не маю того вогню і запалу, з яким я виходив на сцену з цими колективами, і вирішив, що буде нечесно, якщо я буду продовжувати це робити. Це буде нечесно по відношенню і до моїх колег, і до прихильників цих двох колективів. Звісно, справжнім прихильникам дуже важко зрозуміти і сприйняти моє рішення. Звісно, що ще й досі лунають якісь, можливо, навіть не тільки докори, але і звинувачення, і образи на мою адресу. І, можливо, також варто сказати про те, що є немало людей, які мене підтримують і, і висловлюють свою вдячність. Є люди, які мені і багато неприємно сказали чи написали. ну, в тому числі люди, яких я не знаю, що, що робиш. Люди, люди є люди, і в, в різних людей різні реакції, різні прояви. от Але з впевненістю можу сказати, що я не пішов з Стартака і з Був'є заради якоїсь вигоди, і не пішов заради того, щоб представити вам щось нове. Нічого нового в мене немає. Є проект Олів'є, який був. Створений минулого року разом з моїм колегою Іваном Маруничем. Це в з групи Наравиться Пленет. Він якось був в гостях в програмі ЗвукіПРО, розповідав про себе, про свою групу і став в свої пісні. От. І ми з Іваном в минулому році створили проект, який називається «Олів'є». Він не надто серйозний у нашому ставленні до цієї роботи. Ми кілька разів збиралися в один час в одному місці, і за півдня ми. Просто під гітару акустично записували 11 нових пісень, чотири пісні, там, здається, в кожному так альбомі виходило. Чотири пісні писав Іван, сім пісень писав я. Ми ці пісні виконували на просто на звичайну камеру телефону. Ми це все записували і раз на тиждень викладали в інтернеті. Таким чином, в минулому році ми записали і оприлюднили. Три альбоми, це 33 пісні, і плюс один сингл. То всього 34 пісні ми записали і прилюднили в минулому році з проєктом Олів'є. Він ще є, але ну, це не той проєкт, заради якого я пішов з «Тартака» і був є, тому що ну, Олів'є він сам по собі. І я не знаю, яким буде його майбутнє, чи будемо ми продовжувати з Іваном працювати в тому ж ключі, чи щось будемо змінювати. Конкретних планів. Немає. Так само в мене немає конкретних планів стосовно мого подальшого життя. Я знаю, що в мене є програма Звуки про на Радіо НВ. Я сподіваюся, що ця програма триватиме і далі. Є ще багато артистів, яких я хочу запросити в цю програму, і я впевнений, що є багато слухачів Радіо НВ, які хочуть продовжувати слухати цю програму в такому ж форматі, просто з іншими людьми. І ці інші люди теж будуть ще приходити в цю програму. І так само ну, є вже багато побажань стосовно того, щоби. Дехто із гостей попередніх програм приходив повторно до нас і розповідав про те, що не розповідав під час свого першого візиту. Такі теж плани є. Ну, тобто, програма звуки пролишається. Стосовно всього іншого, в мене ніяких конкретних планів немає. Коли я оголошував про те, що я йду з і «Бов'є», я говорив: я би хотів, я би хотів, щоб обидва ці проекти продовжували своє творче існування. Я би хотів, щоб музиканти Тартакає і музиканти Був'є знайшли собі нових вокалістів і продовжували з ними спочатку ну, виконувати на концертах ті пісні, які ми творили разом, а потім з часом творили новий матеріал і таким чином продовжили повноцінне творче існування. Спочатку музиканти і Тартакає і Був'є сказали, там, можна сказати, в один голос. І, ну, ми раніше обговорюючи. Можливість мого е, виходу з групи, а я, я забув вам сказати, що не один раз я вже за час існування і Тартака і був, я піднімав це питання в обговореннях з музикантами, коли відчував, що втома е, насувається, що я вже значною мірою виснажений емоційно і фізично, і мені потрібно чи зробити якусь паузу, чи просто е, піти з гуртів. І я... Озвучував це все в розмовах з музикантами, я нічого не приховував. Я відчував, що, що це в мені накопичується і рано чи пізно може прорвати. От. І коли ми обговорювали, то музиканти обох колективів казали, ні, ні, Сашко, ми без тебе не бачимо продовження існування наших колективів. І тому, звісно, коли я оголосив про свій вихід, то в, в багатьох склалося враження, що це, це кінець. Таке враження склалося в музикантів, таке враження склалося в прихильників, і як наслідок, таке враження склалося в мене. На щастя, через кілька тижнів після того, як я оголосив про свій вихід, музиканти Тартака потішили мене новиною, що вони зібралися, обговорили ситуацію і зрозуміли, що хочуть спробувати продовжити існування Тартака без мене, якщо на те буде моя згода. Звісно, моя згода є. Більше того, є моє велике бажання, щоби. Мої діти ще продовжували існування, і я дуже радий, що музиканти не склали руки і не зневірилися. Все-таки ну, колектив у нас класний, музичний був зі мною, то після того, як я вийшов, чому він мав стати гіршим? Ні, класні музиканти, класна зіграність, хороший репертуар, драйв на концертах, виконання професійне, команда злагоджена. Ну, чому, чому припиняти діяльність, тільки через те, що хтось один не витримав? Тим більше, що ну за, за ці роки у нас неодноразово змінювався склад, і якщо ми могли міняти там барабанщика, гітариста, бас гітариста діджея, то, то чому ми не можемо поміняти вокаліста? Таким чином, хлопці зібралися, обговорили ситуацію, перебрали кількох кандидатів на посаду, так би мовити, вокаліста групи Тартак і знайшли гідного, на їхню думку, виконавця, який погодився спробувати і. Хлопці його зацінили, одобрили і почали співпрацювати. І вже, от я сьогодні можу з приємністю говорити, що вже от з дня на день, 29 березня, в Київському докері, це клуб, який знаходиться на вулиці Богатирській, відбудеться перший концерт групи Тартак з новим вокалістом. Єдине, що і музиканти, і вокаліст попросили мене поки що не оприлюднювати ім'я, і хочуть, щоб Вокаліста було повноцінно представлено просто на концерті. Я не можу вам поки що сказати, хто це є. Хоча цей хлопець, ну, я його давно знаю, не, не дуже близько знаю, але спостерігав за, за його розвитком на сцені, за його професійним зростанням. Я чесно скажу, ніколи не уявляв його на посаді вокаліста-Тартака, та, ну, в якості вокаліста-тартака, але, тим не менш, хлопець гідний того, щоб Працювати з такими музикантами, які є в тартаку. Отож, на, чекаємо з нетерпінням на цей концерт, і на на ті враження, які будуть у глядачів, які прийдуть на цей концерт, і сподіваюся, що сподобається. От. Ну і так само так само мене, мене тішить надія ще, що якщо в тартаку вдасться, якщо якась частина аудиторії поставиться поблажливо до рішення. Музикантів зберегти колектив і почати працювати з новим вокалістом, а сам вокаліст себе зарекомендує на високому рівні. То я сподіваюся, що це стане гарним приводом для того, не тільки для того, щоб тартак повноцінно розвивався вже в новому складі, писав нові пісні і альбоми. А до речі, я знаю, що робота над новим альбомом Тартака вже почалася. Музиканти активно над цим працюють уже тривалий час. Вокаліст, я сподіваюсь, долучиться після того, як відіграють перший концерт, до якого зараз активно готуються, тому що, тому що перший концерт це велика відповідальність. Ну і знову ж таки, новий вокаліст має що вивчити для того, щоб е виступити вперше з новими музикантами. Ну, а коли це пройде, якщо пройде успішно, то я думаю, що хлопці візьмуться не тільки за підготовку до нових концертів, але і е до запису нового альбому. Отож, я сподіваюся, що коли Новий альбом, вірше, коли перший концерт Артака відбудеться, і люди побачать, що без Положинського теж можна, то і музиканти Був'є теж готові будуть спробувати свої сили з іншим вокалістом в Був'є. І чому б ні, я, я би був дуже радий, якби Був'є також продовжив своє існування з іншим вокалістом. Сам готовий обом гуртам сприяти. Чим можу, якщо буде натхнення, навіть там писати якісь пісні. Ну, просто поки що, ну, чесно, нічого не пишеться для них, тільки для Олів'є зараз пишеться. От. Ну, Будемо закінчувати нашу таку моноложну розмову, спілкування мене з вами. Нагадаю, що це була програма ЗвукіПРО. В гостях в програмі був її ведучий Олександр Положинський. Розповідаючи більше про тартак і трошки про Був'є. наостанок, послухаємо пісню Тартака. Пісня називається Жити. Дякую, що послухали.